Тернопільській обласній дитячій лікарні дуже необхідна система кисневої терапії. Завідувач відділення інтенсивної терапії для новонароджених каже, такий апарат треба застосовувати після штучної вентиляції легень, оскільки діти потребують продовженої респіраторної підтримки. Через цю систему кисневої терапії проходить кисень, зволожений підігрітий. Після штучної вентиляції легень в них спровокована легенева система, не справляється з підігрівом і зігрівом, тому кисень повинен подаватися зволожений підігрітий. І, звичайно, зараз те, що в нас існує, ці апарати кисневої терапії, вони вже пройшли свій термін взагалі життя, але ми виходимо з того, що маємо. Вартість системи кисневої терапії – 8-9 тисяч гривень. Саме таку суму розраховують зібрати небайдучі тернополяни, організувавши благодійний забіг. Я була волонтером в одному з благодійних проєктів, який називався «Здорові діти». Тоді збирали гроші на інфузомати, і якраз я була проінформована про потребу в кисневому апараті якраз цієї обласної лікарні. І оскільки займаю таку активну громадську позицію, вирішили організувати в Тернополі забіг, тим самим залучити молодь до активного, спортивного проведення часу і допомогти лікарні в придбанні цього апарату. Благодійний забіг відбудеться 29 вересня. Взяти участь організатори запрошують усіх без винятку, незалежно від віку, статі чи професії. Учасники подолають дистанцію 3 кілометри – від театрального майдану через вулицю Руську до перехрестя вулиць Дружби та Мазепи, а також у зворотньому напрямку. Учасник може прийти на забіг, купити реєстраційний номерок. Суму, за яку він купить, він для себе визначає сам. Тобто це може бути як гривня, так і 50 гривень. Тобто ми не ставимо якихось рамок. Ну, але, звичайно, ми хочемо, щоб хоча б від 10 гривень стартувала ціна. Тому після цієї реєстрації учасник може на себе наклеїти цю наклейку і прийняти участь у забізі. Аби взяти участь в акції, необхідно прийти на театральний майдан 29 вересня о 10 годині. Розпочнеться забіг об 11.